Продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради. Наступним моїм співрозмовником буде народний депутат України, позафракційний Сергій Міщенко. Я вітаю вас на нашому парламентському майданчику. Наскільки я знаю, що у вас є своє бачення розвитку конституційного процесу. Які основні моменти і основні акценти ви пропонуєте? Те, що сьогодні було заявлено про те, що необхідно повернутися до Конституції 2004 року, всі, очевидно, розуміють. І треба робити це в законний спосіб. Тобто не можна незаконне рішення, а всі впевнені в тому, і всі знають, що рішення Конституційного суду, яке змінило Конституцію 2004 року і повернуло до Конституції 96 року, було незаконно. Воно було з перевищенням повноважень. Про те сказав і перший президент України Кравчук на минулому засіданні. Сьогодні говорили і позафракційні з трибуни Верховної Ради, що такі тільки спосіб можна вернутися в законний спосіб змінити цю діючу незаконну конституцію і повернутися до того, що було до рішення суду. І тому процедурно, як це має виглядати? Це голосування за мій законопроект. Я вніс законопроект, і більшість сьогодні позафракційних депутатів погоджуються на те, що це вірний законний шлях зміни конституції, повернення до конституції 2004 року. Що він пропонує? Цей законопроект пропонує наступне. Дуже прості речі. І дуже простий вихід. Це зміни до закону про Конституційний суд України, яким дозволяється переглядати Конституційному суду свої рішення і визнавати їх нікчемними. Тому що ті рішення, які були поза межами законом, з перевищенням своїх повноважень, вони нікчемні. І тому мій законопроект дає можливість Конституційному суду переглянути самостійно таке рішення. Він може бути в тому числі і суб'єктом конституційного подання, крім депутатів, президента, але Конституційний суд сам може виправити помилку, але це не помилка, я вважаю, це злочин. Тоді, коли приймалося це рішення, він привів до того, що сьогодні відбувається в країні. І тому шлях за один день голосування, мій законопроект, 226 голосів, завтра Конституційний суд відміняє своє рішення. Ми повертаємося до парламентсько-президентської республіки. На сьогодні ваш законопроект є предметом переговорів, які відбуваються в кабінеті Голови Верховної Ради? Ну, наскільки я знаю, якщо сьогодні від позафракційних виступив один із депутатів, то і там було сказано про це. Якщо представник від опозиції і позафракційних депутатів будуть присутній на перемовинах, то я впевнений в тому, що такі варіанти буде запропоновано. Ви ж розумієте, що треба політична воля. Незалежно від того, під актом це буде називатися, під моїм законом треба 226 голосів. Якщо немає, не 300. А не 300. Якщо немає 226 голосів, тоді треба 300. І тоді треба декілька сесій. І тоді ми затягуємо цей процес народ. Люди стоять, люди гинуть, люди заарештовують. А ми тут обговорюємо якусь конституцію на просто декілька місяців. Нас зрозуміють громадяни? Пане Сергію, досить багато зараз точиться розмов стосовно варіантів Конституції 2004 року. Це має бути законопроект 2222 чи 4180. Який із них на сьогодні найприйнятніший? Тобто ми повертаємося до тієї Конституції, до якої також є питання? Ми повертаємося до тої Конституції, яка була в одну годину, в одну ніч змінена Конституційним судом. Тобто та конституція, яка на той момент діяла, але через 5 хвилин вона перестала діяти. І тому рішення буде стосуватися того закону, який був відміняв Конституційний суд. А потім уже можна сідати за круглі столи, створити тимчасові спеціальні комісії про розгляду конституційної реформи. Ви знаєте, бо в цьому законі, законопроєкті про створення цієї комісії стоїть дата 1 жовтня 2014 року. Тобто вона діє, ця комісія, якщо ми зараз його приймаємо, то вона діє до 10 місяця 2014 року. Що це говорить? Тобто якщо ми тільки в такому вигляді його приймемо, то до 10 місяця ми ніхто з нас не скаже, що в країні відбудеться.
Ви думаєте, як Майдан розійдеться після прийняття тимчасової спеціальної комісії? Я певен в тому, якщо опозиція буде голосувати, я особисто голосувати за це не буду. Якщо опозиція буде голосувати за таку тимчасову спеціальну комісію, то це буде зрада Майдану. Пане Сергію, ви говорите про те, що не можна змінити вивіски і зміниться ситуація. Змінивши вивіску, ми завтра одним голосуванням, ми завтра переходимо до парламентсько-президентської республіки. Це багато, досить низка ціла структурних переформатувань, зокрема в парламенті і загалом у владному трикутнику, вертикалі, горизонталі владні. Це не можна зробити за один момент. Тобто практично це також певний процес. Яка логіка такого процесу? Чи бачите ви на сьогодні цю логіку, якою вона має бути, щоб дійсно це було у правовому руслі? Ви знаєте, то, що ви говорите, це може бути, якщо ми на перше місце ставимо процес, а на друге місце ставимо людей. Я вам говорю про наступне, що я в першому ставлю людей. Я ставлю тих, хто вийшов на Майдан, тих, хто свій протест сказав в регіонах, тих, хто зараз заарештовані, тих родичів убитих людей, близьких. От я для тих кажу. І я впевнений в тому, якщо депутати будуть дивитися на це з цієї точки зору, не з процесу, а з того, що ми для цих людей робимо, і нас обирали в парламент представляти їх інтереси, тому, знаєте, посади і все інше – це другорядне. А от питання в тому, щоб повернутися нова більшість, яка сформує наступне, тому що повернення до Конституції 2004 року знизить градус протистояння, і тоді можна говорити про наступні кроки подолання сьогодні політичної кризи. От давайте наступні кроки. За якою логікою і в якій послідовності мають відбуватися наступні кроки уже в рамках повернення до Конституції, варіанту Конституції 2004 року? Ну, ви розумієте, що... Тобто, найперше, з чого потрібно розпочинати і як діяти далі? Ну, по-перше, ви знаєте, я не можу відділити зміну Конституції в один день, да, від тих законів, за якими зараз страждають люди. Тобто закон про амністію. Чи буде він виконаний в 15 діб, чи він не буде виконаний. Тому що ті люди, які сьогодні знаходяться за ґратами, їм, знаєте, ближче до того, і в тим, хто за них переживає, їм треба зробити все можливе, щоб вони вийшли з в'язниці. І це паралельний процес. Це зміна Конституції і це випуск людей. Це не може бути, що от після зміни Конституції ми будемо випускати людей. Пане Сергію, якщо говорити про компетенцію нового уряду, нового якщо порядку. Новий уряд може, можливо, переглянути і підійти зовсім по-іншому до розв'язання цього якщо питання? Якщо формується парламентсько-президентська республіка, то ми розуміємо, що під парламентсько-президентську республіку і все наповнення йде. Це і новий уряд. Коаліційний чи якихось інших даних умов? Це вже буде залежності від того, чи під коаліційний чи під технічний уряд існує 226 голосів. Розумієте, нова більшість повинна говорити про наступне, що ми це робимо заради країни. Ми це робимо для того, щоб більше людей не вбивали, щоб більше не кидали людей в в'язницю, щоб людей не вивозили в ліс кудись. Да? Ми говоримо про те, що ми змінюємо повністю систему, ми перезавантажуємо її з людей. Хай там будуть технічні працівники. Перезавантаження системи передбачає особистостей. Про кого йде зараз конкретно, як ви бачите, подальший розвиток саме в рамках цієї Конституції? Я бачу одне. Без формування більшості говорити про якісь персоналії неможливо. Тому що в минулий четвер ще 50 депутатів від партії регіонів близько готові були проголосувати за зміну повернення, тобто до Конституції 2004 року. Чомусь сьогодні їх уже немає. Розумієте? Але інші є люди. На сьогоднішній день немає 226 голосів. Про які можна персоналі говорити гіпотетично, якщо немає на сьогоднішній день в Верховній Раді ні підписів під більшість, ні взагалі риторики про більшість. Тому що то, що я побачив в залі Верховної Ради, то ті люди із владних партій, які готові були приймати якісь рішення, сьогодні вони всім змирилися. То де 226 голосів? Про які персоналі? Спочатку треба зробити все можливе для того, щоб ці персоналі відбулися в рамках більшості.
а потім уже не має значення. Сьогодні процес формування більшості на рівні опозиції, можливо, і позафракційних депутатів, до яких відноситься ви, зокрема, не ведуться жодні переговори, не проводяться розмови, не переконують вас голосувати за ті чи інші документи. Я можу сказати так, що у мене сама особлива громадська позиція. Я сам за те, щоб змінити в країні. Я за те, щоб сьогодні люди не страждали. Я за те, щоб повернутися до Конституції 2004 року. Я за те, щоб переформатувати більшість. Я за те, щоб дійсно були зміни якісні в країні. Не кількісні, а якісні. Але на сьогоднішній день ми втратили цю можливість. Минулий четвер така можливість була. І тоді б опозиція повинна була все робити можливе для того, щоб ті люди, які із партії регіонів чи з позафракційних шатаються, але вони готові були, вже вони свою обурення всіми подіями висловлюють публічно, хоча б в залі, не на журналістів, а публічно, і не бояться цього, треба було з ними вести роботу. Треба було, але перемовники з іншого боку зробили все можливе для того, щоб ті люди, які були готові голосувати за зміни до Конституції, їх не стало. І тому що той, хто каже, що сьогодні є голоси від фракції партії регіонів відносно нової більшості, ну, я вважаю, що це профанація. Говорячи про втрачені можливості, ви стверджуєте те, що сьогодні результативне голосування ми не побачимо, оскільки немає за голосування тих документів, за які виступає опозиція, 226 голосів, і навряд чи сьогодні буде знайдено? На жаль, так. На жаль, як неефективне голосування було в минулий четвер, так і сьогодні ефективного голосування не відбудеться. Я впевнений в тому, що в 16 години нічого не відбудеться. Знову перенесеться перерва на завтра на 10 годину ранку, а завтра позиційний день. І тому стане питання, чи завтра відкриється сесія, проголосується за порядок денний, і більшість буде працювати в звичайному режимі, і їм це дозволить опозиція робити, чи навпаки. Все зробиться можливе для того, щоб ті вимоги Майдану і ті вимоги людей були почуті, і тут буде ефективне голосування для того, щоб розрядити ситуацію в країні. Але то, що я бачу, на жаль, ніхто ні з ким таких перемовин не веде. На жаль, ніяких альтернативних варіантів, крім того, що я запропонував, чи хтось інший запропонував, не проводить. Навпаки, дуже ревностно відноситься до іншого депутата, який якісь пропозиції вносить. Чому він, а не ми? І оце дуже величезна проблема зараз в опозиції, коли всередині самої опозиційної риторики не можна знайти компроміс. Якщо ми всередині самі не можемо знайти компроміс, то що робить? Люди Майдана самі особисто домовляються з владою про звільнення заручників. Тому влада показує, ми не можемо домовитися з опозицією, ми ж між собою не можете домовитися, ми домовимося з Майданом. І оці заяви від частини Майдана, які кажуть, вони вже звільняють, а ми будемо звільняти, то це говорить про наступне, що влада вибрала інший вектор перемовин – Майдан, а не опозицію. Дуже дякую. Сергій Міщенко, народний депутат України позафракційний, був моїм співрозмовником. А от що станеться о 16-й, ви зможете дізнатися з ефіру телеканалу «Рада», оскільки ми тримаємо руку на пульсі, стежимо за подіями, зокрема, із наших включень, де народні депутати мають можливість висловити свої бачення розвитку подій і свої позиції щодо тих чи інших, щодо тієї чи іншої ситуації, яка буде складатися у парламенті. Поки що ми перериваємо прямі включення з кулуарів, ми обов'язково повернемося, якщо будемо володіти якоюсь новою інформацію або буде можливість у нас повідомити вам новини з парламенту Верховної Ради. Залишайтеся з парламентським, і ви першими будете знати про те, що відбувається у Верховній Раді. Поки що, до побачення.